В ефірі тижневий огляд головних спортивних подій міста та області в студії Руслан Левицький. Передостанній тиждень у році був насиченим на спортивні події. Так, фанати «Металурга» всерйоз взялися за порятунок клубу. У четвер під стінами облдержадміністрації небайдужі до запорізького футболу люди вимагали від обласних чиновників створення депутатської комісії із порятунку футбольного клубу «Металург». Як розвивалися події та чим все завершилося, дивіться в сюжеті. Про свої наміри прийти під стіни облдержадміністрації фани попередили заздалегідь. Як і планувалося, захід вийшов масштабним та ефектним. Яскраві прапори з клубною символікою, заготовлені фаєри та скандування. У такий спосіб ультрас намагалися привернути увагу обласної влади. В акції під назвою «Металург має жити» взяли участь не тільки представники фанатського руху, а й тренери та ветерани клубу. Де що ж це таке за влада? Що ж це тоді за депутати, якщо вони не можуть рішити цей елементарний вопрос? Це елементарний вопрос, що б мені не говорили, що у нас немає людей з деньгами. Фанати чекали представників обласної влади, які вийдуть і оголосять своє рішення стосовно створення обіцяної депутатської комісії. Ми, в принципі, не уйдемо відсюди, поки хтось з обласної ради не вийде нам, не скаже ітог нашого обращення, яке було зроблено неділю назад. Фанати розгорнули банер із надписом «Металург має жити, без металурга місто мертве». Жодної реакції чиновників не викликали навіть гучні скандування та яскраве фаєр-шоу. Мы предполагали, что все-таки кто-то выйдет и сообщит о результатах вот по поводу нашего обращения недельной давности, о том, что мы хотели услышать, что создана все-таки вот эта комиссия по вопросам спасения «Металлура». Но, к сожалению, пока никто не вышел, я думаю, сейчас делегация наша пойдет в облсовет. Прочекавши годину, вболівальники «Металурга» зайшли безпосередньо до сесійної зали. Вирішили діяти негайно. Після розмови із фанами голова обласної ради зробив відповідну заяву. Всебічно вивчивши проблему в межах своїх повноважень, відповідно до пункту 12 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, доручаю голові постійної комісії обласної ради з гуманітарних питань Кюрчеву Володимиру Миколаєвичу створити робочу групу із залученням представників громадськості, спеціалістів, представників виконавчої влади з метою вивчення можливості його вирішення та доповісти про результати на сесії обласної ради. Протягом одного дня представники фанатського руху «Металурга» заручилися підтримкою міського голови. Володимир Буряк гарантував існування дитячої школи «Металурга». Також фанатам вдалося посприяти створенню робочої групи від обласної влади. Термін її роботи – один місяць, а перше зібрання відбудеться цьогоріг. Волейболістки «Орбіти» пробилися до фіналу Кубка України і вперше після 93-го року могли привезти національний трофей до Запоріжжя. Фінальну частину турніру приймало «Южне». У головному матчі зійшлися чинний володар Кубка «Южненський хімік» та запорізька «Орбіта» ЗТМК «ЗНУ». Під час першої та другої партії вирували справжні кубкові пристрасті. Ніхто не хотів поступатися, але завершення кожного сету неодмінно було за господарками паркету. Двічі по 25-22. Як не старався Ігор Феліштинський налаштувати своїх підлеглих, у третій партії боротьби не вийшло. Перемога 25-16, яка принесла южненським волейболісткам третій Кубок України поспіль. Після завершення фінального матчу учасники отримали заслужені нагороди. Для більшості молодих волейболісток «Орбіти» це перші здобутки такого гатунку. Індивідуальну відзнаку «Кращий зв'язуючий» отримала 18-річна капітан запорізької «Орбіти» Ольга Скрипак, яка у понеділок, до речі, святкує свій день народження. Волейболістки «Хіміка», завоювавши кубок втретє поспіль, окрім самого призу, який залишиться у клубі на рік, отримали вічне зберігання, його зменшено копію. Національний олімпійський комітет України відсвяткував 25 років. Ювілей відзначили і в запорізькому осередку організації. У першу чергу підбили підсумки роботи місцевих комітетів за рік, а ще з нагоди свята у нашому місті вперше відбулася зустріч олімпійців усіх поколінь. За святковим столом зібрали людей, які протягом останніх 50 років прославляли Запоріжжя на змаганнях найвищого рівня. В історії запорізького спорту є три десятки олімпійських медалей, третина з яких – найвищої проби. Нашому краю є чим пишатися і що відзначати у день народження Національного олімпійського комітету. Олімпійці різних поколінь зібралися сьогодні у Казак-палаці, щоб пригадати славну спортивну історію нашого краю.
Вообще олимпийское движение – это, можно сказать, что большая часть моей жизни, потому что я выросла в спорте, я выступала на этих играх, тяжело было попасть на них. Почесні відзнаки отримали легенди запорізького спорту та їх наставники, видатні спортсмени минулих поколінь і ті, хто крокує до олімпійського п'єдесталу сьогодні. Серед них і бронзовий призер лондонських ігор Олеся Повх, яка вже виконала олімпійський норматив на своїй коронній 100-метрівці. Звісно, всі ставки на олімпійські ігри, так як це событие для кожного спортсмена. Головне зараз туди попасти. У мене ліцензія вже є, але ще треба відбір національний пройти. Надіюсь, на Олімпійські ігри, да. Рік, що минає, став вдалим для представників спорту вищих досягнень. 8 запоріжців вже мають перепустки до Олімпійського Ріо. Ще 16 мають всі шанси потрапити на головні старти планети. Я думаю, что Европейские игры, как предвестник Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро, показал, что мы на высоком уровне. И сработали именно те виды спорта, которые являются в области опорными. А опорными это у нас, еще мы назовем, это греко-римская борьба, это легкая атлетика, это плавание, это прыжки в воду, это академическая гребель, это дзюдо. Вот там и заложены все наши лицензии. Крім ліцензій, порадували спортсмени і численними нагородами. На чемпіонатах світу і Європи запоріжці здобули 14 золотих, 18 срібних і 31 бронзову медаль. А на українських змаганнях – майже 500. За підсумками року, 279 запоріжців увійшли до складу збірних України з олімпійських видів спорту. Серед них і енергодарський боксер Артур Пригода. Цього року хлопець завоював 4-ту медаль чемпіонату Європи в своїй кар'єрі. Виступили неплохо, но ожидали большего, хотели быть первыми, но немножко морально не справились с поставленной задачей. Чуть не хватило, совсем чуть-чуть, неправильно сам в голове себя поставил. Олімпійці минулих років побажали своїм молодим колегам вдало пройти підготовку до літніх ігор у Ріо і, звісно, продовжити славну медальну історію Запорізького краю. Заповітна мрія спортсменів та наставників – золота медаль Олімпійських ігор. Адже за історію Незалежної України найвища сходинка олімпійського п'єдесталу запоріжцям ще жодного разу не підкорювалася. Сподіваємося, ця мрія, загадана під Новий рік, обов'язково здійсниться. Олена Назаренко, Едгар Копитов, ТВ5. Запорізька легка атлетика славетна своїми спортивними досягненнями. Уже в новітній історії славу запорізької землі примножили чемпіонка світу з багатоборства Анна Мельниченко, бронзові призерки Лондонської олімпіади Марія Ремін та Олеся Повх, чемпіонка юнацьких олімпійських ігор зі стрибків у довжину Єлизавета Бабій. Для того, щоб цих імен стало ще більше, у Запоріжжі започаткували традицію проведення зимового відкритого турніру «Королеви спорту», в якому можуть взяти участь всі бажаючі. Під час церемонії відкриття турніру учасникам ще раз нагадали імена запорізьких чемпіонів, з яких варто брати приклад. Цей рік для місцевих легкоатлетів був не тільки насиченим, але й плідним. Пройшли всі змагання, які були заплановані в календарі, це теж немаловажно. Ну, а із того порадувало дуже, скажімо, пусть це не було призове місце, Анастасія Брызгіна, вона була фіналісткою чемпіонату світу серед юношей. Колумбии, 6-е место с рекордом Украины 23-8-64. Это очень такое. Порадовала Анастасия Ткачук. Это бронзовый призер командного чемпионата Европы и серебряный призер чемпионата молодежного Европы. Все они участники чемпионата мира в Пекине. Обидві Анастасії взяли участь і в цих змаганнях. Ткачук вирішила спробувати свої сили на дистанціях 600 та 2000 метрів. І не прогадала. В обох дисциплінах вона стала чемпіонкою. Головна ціль для спортсменки на наступний рік – участь в Олімпійських іграх. Как таковых планов на зимний сезон мы с тренером, кажись, не ставили. Я еще толком сама не знаю всю программу. Хотим попробовать в этом году зимой 1500 пробежаться. Так летом попробовали, ну зимой попытаемся. Отбираться на чемпионат мира мы не планируем. Но все-таки Рио летом. Лицензия на Рио есть, осталось попасть в тройку на чемпионате. Анастасия Брызгина перебралася из Луганска до Запоріжжя у минулому році. Працюючи с Костянтином Роком, спортсменка провела блискучий сезон на международной арене. Виграти свою коронну дистанцію 200 метрів на цьому турнірі для спортсменки не стало проблемою. Це, ну, повлияло, во-первых, в той степені, що я перейшла до другому тренеру. Вот. Ну, ми тут
очень редко бываем, вот только зимний сезон, а так мы в основном на сборах, так что мы тут, ну, неделя, и потом куда-то уезжаем, так что, да, я уже освоилась, привыкла, как бы, тут тренер, тренировки, все, что надо для базы есть. Окрім професіоналів, на змаганнях також виступали любителі. Турнір відкритий, тому чимало спортсменів отримали шанс виграти медалі. Змагання стали можливі завдяки підтримці металургійного комбінату «Запоріжсталь». При нашей поддержке будущие звезды легкой атлетики всегда имеют шанс стать будущими чемпионами. И сегодня, выделяя этот зал для проведения городских соревнований по легкой атлетике, мы уверены, что сегодня маленькие звездочки, которые будут представлять спорт в городе Запорожье, в будущем будут представлять город Запорожье целой Украине. Найбільше перше місце на зимовому чемпіонаті Запоріжжя з легкої атлетики зібрав Артур Суюнов. Запорізький багатоборець, виступаючи в окремих видах, переміг у стрибках у довжину та висоту, штовханні ядра та біг на 60 метрів з бар'єрами. Також реноме лідера підтвердила Єлизавета Бобій, яка стала чемпіонкою в стрибках у довжину із результатом 6.02. Ще одне перше місце для Запоріжжя приніс Володимир Павленко на дистанції 60 метрів. Новорічний подарунок для запорізьких каратистів. Наприкінці року вихованці клубу «ІПОН» традиційно проводять турнір, щоб виявити кращих та підняти дух суперництва між одноклубниками. Цього разу у каратистів був особливий стимул проявити себе, адже умови для тренувань у клубі «ІПОН» відтепер покращаться. Змагання розпочалися командним виступом вихованців. Щорічно клуб карате «ІПОН» підбиває підсумки спортивних досягнень традиційним турніром. Змагання між вихованцями цього клубу проводяться тричі на рік. Нагороди розігрували у розділах «Ката» і «Коміте». На цих соревнованиях у нас виступають і починаючі спортсмени, которые занимаются пока что 3 месяца. И также занимаются более опытные спортсмены. Есть дети, которые уже участники чемпионатов Украины, даже есть участники международных соревнований. Для багаторазової чемпіонки України з карате Ірини Довбні ці змагання особливі. Хоча в її категорії лише дві суперниці, дівчині треба викластися на максимум, щоб завоювати золото. Це для мене як прохідний етап для обласних і так далі. Я дуже хвилююсь, тому що це ті люди, з якими я займаюся, і я знаю, що вони можуть, що можу я, і наші потенціали рівні. Мені страшно. На турнірі, окрім учасників, виступали й тренери. Свою майстерність вони демонстрували під час показових виступів. Не обійшовся турнір і без сюрпризів. Вихованців клубу місцевий бізнесмен зробив подарунок, про який вони так довго мріяли. Новенький татамі став не лише окрасою залу, а є просто необхідним при тренуванні та змаганнях. Ми завжди підтримуємо тих, хто сам старається. Тому що цьому клубу вже 15 років, займається в ньому 120 дітей. Прекрасні діти, прекрасні успіхи. Вони виграють чемпіонати України, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. И этот клуб много лет держится силами родителей, силами тренеров, поэтому такие вещи надо поддерживать. Карате для Ірини стало вже невід'ємною частиною життя. Дівчина прагне отримати звання кандидата в майстри спорту та чорний пояс карате. Тому до тренувань підходить серйозно. Здесь и то играет на 50%. 50% моральной подготовки, 50% тренировки. Потому что если не будет моральной какой-то стойкости, то ты не сможешь ничего сделать. Это будет тяжело очень. У розділі «Ката» Ірина завоювала бронзу. Попереду на спортсменів чекає іще багато змагань, до яких вони будуть сумлінно готуватися. Оксана Якименко, Денис Опалів, ТВ5. На цьому у мене все. Приємних та переможних вихідних.